В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко. Мої вітання. 3 місяці повномасштабного воєнного вторгнення. За добу Дніпропетровщина пережила найбільшу кількість повітряних тривог. Про ситуацію в нашому регіоні повідомили голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук та голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За добу маємо одразу декілька прильотів. Агресор наніс 4 ракетні удари по Павлоградському та Синельниківському районам. Ворожі ракети вдарили по залізничній інфраструктурі. Є сильні руйнування. У Павлоградському районі зруйновані колії та електромережа залізниці. Пошкоджено 7 житлових будинків, господарча споруда та легковий автомобіль. Люди не постраждали. 3 ракети поцілили по Синельниківському району, зруйнували залізницю. Ударами розбиті колії, вокзал та 4 господарчі споруди, пошкоджені електромережі. Постраждали кілька житлових будинків, людей не зачепило. Коли відновлять рух залізницею у цих районах, поки що невідомо. Також під ворожі обстріли потрапив Криворізький район, села Ганівка та Мала Костромка. Там без постраждалих. Вночі у Павлоградському районі був ще один приліт. Ракета потрапила у поле. Вибух утворив вирву глибиною у 4 метри. Наразі російських окупаційних військ на території Дніпропетровщини немає. Наші захисники тримають ворога на дальніх підступах, не залишаючи противнику шансів увійти в область. Ворог обстріляв Криворізький район з ураганів. Про це, підсумовуючи добу, повідомив голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Если говорить о Криворожском районе, то ночью орки из ураганов обстреляли территорию Апостоловской громады. Также сегодня было обстреляно село Малая Костромка Зеленодольской громады. Около 19.00 также были обстрелы села Анновка Широковской громады. Слава Богу, обошлось без жертв, но есть разрушение частных домовладений. Обстрелы на линии соприкосновения, которые находятся внутри Херсонской области, ведутся врагом и из РСЗУ, и ствольной артиллерии, и минометов, и танков. Фиксируется то, чего давно не было, это применение боевой авиации. Цієї ночі, за словами Олександра Вілкула, було багато ворожих обстрілів по всій лінії зіткнення. У Криворізькому районі відбувся обстріл села Велика Костромка із реактивних систем залпового вогню «Ураган». Зруйновано домоволодіння, жертв немає. Ситуація у Новомосковську стабільна та контрольована. Найкраща допомога нашим воїнам від новомосковців – наполеглива праця в тилу, підтримка соціально незахищених верств населення і переселенців, волонтерська діяльність, зазначив міський голова Новомосковська Сергій Рєзнік. У Кам'янському все спокійно. Попри часті сирени, які лунали вдень та вночі, обійшлося без надзвичайних ситуацій. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. Про ситуацію у Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк. Доброго ранку, шановні нікопольці. 24 травня, вівторок. Сьогодні, за винятком сирен, ніч пройшла спокійно. Нікополь працює в штатному режимі, вся інфраструктура працює. Завдяки нашим військовим ми маємо стабільну ситуацію. В межах доріг біля Нікополя і в Нікопольському районі російських військ немає. Тому хочу вам побажати гарного трудового дня. І якщо ви чуєте сирену, будь ласка, прийміть необхідні заходи. Все буде Україна. Найближчі тижні війни будуть складними, але в нас немає жодної альтернативи, крім як боротись і перемогти, сказав у зверненні президент України, підсумовуючи події 89-ї доби спротиву українського народу російській агресії. Прошу пряму мову. Українці, українки, усі наші захисники і захисниці, кожного дня, звертаючись до нашого народу, я підкреслюю, як тяжко і якою ціною дається оборона від російської агресії. Окупанти ведуть проти нас дуже жорстоку війну. Такої війни дійсно не було на європейському континенті вже 77 років. Тотальної війни, коли ворог намагається знищити якомога більше людей та інфраструктури. Завершився розбір завалів у Десні, на Чернігівщині. 87 загиблих. А це були тільки 4 ракети.
Всього з 24 лютого російська армія нанесла по Україні 1474 ракетні удари, застосувавши 2275 різних ракет. Абсолютна більшість по цивільним об'єктам. За неповні три місяці було вже більше 3000 авіаударів російських літаків та гвинтокрилів. Яка ще країна витримувала такий масштаб ударів? Щоразу, коли ми говоримо нашим партнерам, що нам необхідна сучасна протиракетна зброя, сучасна бойова авіація, ми даємо не просто формальний запит. Ми говоримо про те, що цей наш запит – це реальне життя багатьох людей, які не загинули, якби ми отримали усю ту зброю, за якою ми звертаємось. До речі, сьогодні, спілкуючись з учасниками Давоського форуму, який розпочав свою роботу, я говорив, зокрема, і про це. Про необхідність надати Україні усе те, що необхідно для порятунку життів наших людей. Всі наші партнери погоджуються з тим, що боротьба України у війні проти Росії – це захист спільних цінностей усіх країн вільного світу, нашої спільної свободи. А якщо так, то ми вправі розраховувати на повну і невідкладну допомогу передусім зброєю. Кожні мої міжнародні переговори, кожне звернення до парламентів чи інших закордонних аудиторій обов'язково стосується цієї тематики. Я вдячний усім, тим нашим партнерам, які допомагають і надають нам необхідне озброєння і боєприпаси, щоб долати ту перевагу, передусім в кількості техніки і озброєнь, яку має російська армія. Найтяжча бойова ситуація нині на Донбасі. Бахмут, Попасна, Сєвєродонецьк. На цьому напрямку окупанти зосередили найбільшу активність на цей час. Вони влаштували там бійню і намагаються знищити усе, живе, буквально. Ніхто не руйнував Донбас так, як роблять це зараз російські військові. І я вдячний усім, нашим воїнам, які тримають позиції і мають хоробрість контратакувати. Сьогодні у Києві, в Маріїнському палаці, в Білій залі Героїв України, я вручив ордени «Золота зірка» воїнам, а також рідним тих наших героїв, які відзначені цією нагородою посмертно. Зокрема, і сестрі матроса Віталія Скакуна. Він був сапером 137-го окремого батальйону морської піхоти, 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Він загинув, виконуючи бойове завдання на півдні України. Завдяки його мужності і героїзму вдалося суттєво затримати наступ переважаючих сил ворога і врятувати сотні життів наших військових. У цій війні із 24 лютого, із 2014 року морські піхотинці проявляли себе надзвичайно хоробро. Вони були серед тих підрозділів, які героїчно обороняли Маріуполь. Вони брали участь у багатьох важливих битвах. І сьогодні, у День морської піхоти, я висловлюю щиру вдячність всім, хто захищає державу у цих військах. Російські окупанти дуже стараються показати, що вони нібито не віддадуть захоплені райони Харківської області, не віддадуть Херсонщину, окуповану територію Запорізької області і Донбасу. Десь наступають, кудись підтягують резерв, десь намагаються укріпити позиції. Найближчі тижні війни будуть складними. І ми повинні це усвідомлювати. Але у нас немає жодної альтернативи, окрім як боротись і перемогти, звільнити нашу землю і наших людей. Бо окупанти хочуть забрати у нас не просто щось, а все, що у нас є, включно із правом на життя для українців. Однак, щоб перемогти, ми маємо кожен і кожна працювати для цього. І в тому числі ті, хто в тилу. Допомагайте армії, захищайте потреби нашої держави на усіх міжнародних майданчиках, до яких маєте доступ. У спілкуванні з іноземними журналістами, навіть просто з вашими друзями і знайомими за кордоном. Кожен голос має значення. Сьогодні, як і щоденно, я працював, щоб тиск на Росію був посилений. Наші представники у Давосі працюють над тим, щоб Україна отримала більшу фінансову і гуманітарну підтримку. А для всіх дипломатів нашої держави
Абсолютний пріоритет – це зброя і боєприпаси для нашої держави. Ввечері підписав указ про нагородження наших воїнів. Державними нагородами відзначено 161 військовослужбовець Збройних сил України. З них 42 посмертно. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав життя за Україну. Вічна слава усім, хто наближає нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Триває 90 доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Оперативна ситуація від Генерального штабу Збройних сил України. Противник не припиняє ведення наступальних дій у східній операційній зоні. Ворог здійснює інтенсивний вогневий вплив уздовж всієї лінії зіткнення та у глибині оборони наших військ у Донецькому, Слобожанському та Південнобузькому операційних районах. Найбільша активність бойових дій відзначається у Донецькому операційному районі, а саме неподалік Лисичанська та Сєвєродонецька. На Волинському та Поліському напрямках визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з прикриття ділянки білорусько-українського кордону в Брестській і Гомельській областях. Зростає загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по об'єктах нашої держави з території Республіки Білорусь. Агресор перемістив дивізіон ОТРК «Іскандер-М» до Брестської області на відстань до 50 кілометрів від державного кордону України. На Сіверському напрямку противник продовжує проведення заходів з метою посилення прикриття українсько-російського кордону в Брянській та Курській областях та недопущення перекидання наших військ на інші напрямки. Відзначено інженерне обладнання позицій в районах міжнародного автомобільного пункту пропуску «Погар» та населеного пункту Случовськ Брянської області. Ворог завдав авіаційного удару по позиціях наших військ в районі населеного пункту Білопілля Сумської області. На Харківському напрямку угруповання противника основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих позицій та покращенні свого тактичного положення. Зокрема, ворог проводить штурмові дії з метою закріплення на західній та північній околицях населеного пункту Тернова. На Слов'янському напрямку підрозділи ворога готуються до відновлення наступу. Агресор для підтримки наступальних дій розгорнув в південній частині міста Ізюм додаткові підрозділи ствольної артилерії. На Донецькому напрямку противник зосереджений на проведенні наступальної операції з метою оточення міст Лисичанськ та Сєвєродонецьк з подальшим виходом на адміністративний кордон Луганської області. На Лиманському напрямку не виключається форсування противником річки Сіверський Донець на ділянці Дронівка-Білогорівка. Для вогневого прикриття форсування загарбники розгорнули підрозділи реактивної та ствольної артилерії. На Сєвєродонецькому напрямку противник за підтримки артилерії веде штурмові дії в напрямках Тошківка та Устинівка. На Бахмутському напрямку ворог покращив тактичне положення у районі населеного пункту Василівка. На Авдіївському, Курахівському та Новопавлівському напрямках ворог здійснював вогневе ураження наших підрозділів із застосуванням артилерії та авіації. На Запорізькому напрямку окупанти посилюють угруповання військ для поновлення наступальних дій у напрямку Василівка-Кам'янське. Здійснюють перегрупування. На Південнобузькому напрямку противник продовжує зосереджувати основні зусилля на утриманні зайнятих рубежів. На Криворізькому та Миколаївському напрямках противник не припиняє артилерійські обстріли позицій наших військ. У Чорноморській та Азовській операційних зонах обстановка суттєвих змін не зазнала. Ворог продовжує використовувати тактику терору проти українського цивільного населення на захоплених територіях. Триває погіршення соціально-економічної ситуації на півдні та сході України. За минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках відбито 16 атак ворога, знищено 8 танків, 22 одиниці бойової броньованої техніки та один ворожий автомобіль. Авіаційні підрозділи повітряних сил та протиповітряної оборони сухопутних військ знищили 6 БПЛА, ворожу крилату ракету та 30 бойових броньованих машин. Віримо у Збройні сили України. Разом!
переможемо. Слава Україні! Героям слава! На хабарництві затримано виконувача обов'язків заступника начальника штабу військової частини. Про це повідомила Дніпровська спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері. За даними слідства, вказаний посадовець неодноразово вимагав неправомірну вигоду у сумі 10 тисяч гривень щомісячно. Був затриманий під час передачі коштів. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюють працівники слідчого управління Нацполіції у Дніпропетровській області за оперативного супроводу співробітників військової контррозвідки Служби безпеки України. У Дніпрі відновив роботу Центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Мальва». Там допомагають дітям та дорослим до 35 років. Реабілітація безкоштовна. З вихованцями у центрі працюють лікарі та педагоги, працюють за різними методиками. Наприклад, для дітей з відставанням розвитку використовують систему Монтесорі. Для діток з аутизмом запровадили методики акватерапії. Заклад може прийняти 80 вихованців. На даному етапі в умовах воєнного стану у нас працюють відділення реабілітаційної послуг, наприклад, це у нас раннє втручання. Ми з ними працюємо як онлайн, так і офлайн. Тобто також додатково там збирали їм гуманітарну допомогу, хто вимагав. І додатково працює у нас саме відділення комплексної реабілітації. Це у нас іде медичне спостереження і соціально-педагогічне. Що це входить? Тобто у нас є реабілітаційна комісія, коли дітки заходять, їх оглядають, надають їм згідно їх індивідуального плану реабілітації, додаткові, наприклад, рекомендації, і вже складають особисто індивідуально під кожну дитину його план, тобто, і надають розклад батькам. Тобто, у нас іде зараз упор не на, скажімо так, групові заняття, а на індивідуальні, бо кожна дитина – це особистість, яка вимагає особисто такого індивідуального підходу для того, щоб покращити його життя, покращити його інтеграцію в наше суспільство, тому що, я вважаю, цих дітей міняти не треба, їх треба тільки інтегрувати, і щоб наше суспільство максимально їм допомагало, тобто, в цьому, їх сприймало. На головпоштамті обласного центру презентували другу марку воєнної серії – «Руський воєнний корабель. Все». Вона символізує прощання з потопленим флагманом ворожого флоту. Вже сьогодні вона у вільному доступі в усіх поштових відділеннях міста. Це пам'ять все ж таки про ці всі події. Сподіваємось, що після перемоги якби ця марка буде як символ, що все закінчилося, ми перемогли. Перше, поздравляю всіх з введенням в оборот нової марки. І друге, якщо перша марка – це була символ боротьби, то друга марка – це вже символ перемоги. Про спорт. 27-річна українська легкоатлетка Ірина Геращенко стала чемпіонкою міжнародного турніру в італійському «Гросетто». Наша співвітчизниця виступила вперше цього сезону і з першої спроби взяла висоту 190 сантиметрів. Усі суперниці не змогли підкорити цю планку з трьох спроб. І наостанок. Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098-060-35-35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». До мене приєднається мій колега Ян Андрусенко, тож не перемикайтесь і слава Україні!